Від початку березня попит на м'ясо і сало на ринку Тернополя знизився, розповідає продавчиня Роза Лотоцька. Жінка каже, свиняче м'ясо почало дешевшати з початком нового року. Бочок 100, сало 70 і до 100 є. Від 30 до 100 сало є. Ще є 150-160, задня 140-160, ну так, залежить, яке свині. Передні 130-120. Ну, домашнє м'ясо дороге трошки, ми дорого беремо, ми ж беремо 90-95, сало грубе дороге, от таке 150, а таке дрібненьке вже 30. Багато є, а людей нема, людей мала зарплата, мала пенсія. Покупці, яких ми зустріли на ринку, про ціни кажуть. Я не дуже часто ходжу на ринок, але замітно так гривень на 15-20, я так думаю, десь так, в таких межах. А може навіть і більше, тож я брала колись і по 180, а зараз по 130, по 135 гарну свинину. Зазвичай беру шию, беру полядницю, беру сало смачне, гарне. Була полядниця 190, стала 170, значить подешевшила. У березні люди менше купують сало та м'ясо на ринку, розповіла продавчиня Івана Мушинська. Передня лопатка коштує 130 гривень, 135. Задня 140-145. Від січня падає ціна, дуже падає ціна, дуже. І щораз гірше, гірше, гірше. Людей нема взагалі. Пусто, пустий базар. На 20 гривень, саме менше. Реалізації немає. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.